Дорогі брати і сестри, ця урочистість святого Йосифа, обручника Пресвятої Діви Марії, для нас сьогодні, в даний час, має дуже велике значення, тому що ми можемо за заступництвом Йосифа для себе призивати Божого провидіння, насамперед призивати дару миру, якого нам сьогодні бракує, який був нам забраний. Брати і сестри, хочу, щоб ми сьогодні подивилися на те все, що відбувається не людськими очима, тому що людськими очима ми можемо війти тільки в відчай, в розпач і не бачити виходу, але щоб ми подивилися на те все, що відбувається очима віри. І це є важливе, щоб мати зараз віру. Те, що відбувається, брати і сестри, це не тільки вторгнення ворожої сили, військ, які нищать, вбивають дітей, гвалтують жінок, які руйнують міста, лікарні, дитячі садочки, які, можна сказати, зруйнували і доторкнули кожного, зокрема, когось більше, когось менше, але всі ми є доторкнуті тим злом, яке відбувається. Але це також є велика духовна війна. І про неї треба теж говорити. Ця війна відбувається сьогодні і дотикає кожного, зокрема. І тепер немає значення, чи хтось є католиком, чи греко-католиком, чи хтось є православним, чи хтось протестантом, чи хтось, може, не утотожнює себе з якоюсь конкретною спільнотою. Ця війна духовна дотикає кожного, зокрема. І щоб добре зрозуміти, нам варто собі усвідомити, що те, що ми чули в Євангелії від Матея про історію народження нашого Спасителя Ісуса Христа, тобто Бог промовляє через ангела до Йосифа вночі. Ніч має дуже велике значення. Якщо подивимося на цю духовну війну з перспективи нашої, подивіться, коли почалась війна? 24 лютого вночі, в темряві. Подивіться на статистику обстрілів тих тривог, які ми постійно чуємо. Коли найчастіше вони звучать? Коли відбуваються обстріли, бомбардування? Вночі. Саме тоді, коли є темнота. Це показує нам, брати і сестри, що це не тільки людська дія чи людська ненависть, чи чиясь там жадоба, знаємо, про кого йдеться, тільки за цим всім стоїть також і дуже конкретна дія сатани. Саме він діє в темряві, саме він діє зненацька, саме він атакує нас тоді, коли ми найменш цього сподіваємося. Святий Петро в своєму посланні першому пише дуже конкретно: «Диявол, як лев рикаючий, шукає кого пожерти». І він діє. І нам треба бути свідомими того, що ми всі можемо бути атаковані злим духом, який сьогодні насамперед хоче знищити наше духовне життя, нашу святість. І тут важливо, щоб ми зрозуміли, як ми можемо сьогодні захищатися, чи яку правильну нам прийняти поведінку так, щоб ми насправді могли бути знаряддям Божим, знаряддям миру, бути людьми Божими. Бо ми всі є людьми Божими. Ми створені на образ і подобу Бога. Кожен з нас має в собі обличчя Боже. Має в собі це духовне життя. Може, не завжди ми про нього дбали, але тепер є найбільш відповідний момент, щоб його оточити особливою увагою і опікою. Перше, що нам Бог показує сьогодні, що Йосиф був людиною праведною. Брати і сестри, ці події, які ми зараз переживаємо, вони нам покажуть справжнє обличчя, хто ким є. Зараз видно, хто ким є. Хто багато говорив перед війною, а перший виїхав з нашої країни, маю на увазі тих політиків, які там постійно кричали, багато критикували. Вони перші ще тиждень-два перед бойовими діями покинули своїми приватними літаками. Десь там зараз на пляжах гріються і мають нас далеко-далеко, напевно, про нас не думають.
На певно сьогодні видно, хто як служить, хто як приймає, хто як сьогодні заангажований в те, щоб рятувати людське життя. І бачимо, що весь тягар сьогодні лежить на простих, звичайних людях. На цих же солдатах, на цих звичайних людях, які працюють в лікарнях, які працюють на кухнях, які приймають, які стараються кожному допомогти, донести, довести їжу, ліки там, де сьогодні їх бракує. Це прості, звичайні люди, які не мають ані матеріальних, ані великих можливостей, але вони є сьогодні знаряддям в руках Божих. І власне про це сьогодні йдеться, щоб ми зрозуміли, що сьогодні треба виразно казати, хто є праведним, хто є чесним, хто має чисте сумління. І про таких людей треба говорити. І такими людьми нам треба сьогодні ставати. Бог нас сьогодні через заступництво святого Йосифа, власне, закликає до того. Подивіться, Йосиф тримає на руках дитятко Ісус і тримає тут біля серця лілію. Ця лілія є символом чистоти. Брати і сестри, ми сьогодні всі без винятку є покликані до того, щоб бути чистими, тобто без гріха. В нас сьогодні не повинно бути жодного підступу, жодної жадоби, жодної навіть найменшої якоїсь хитрості, якою ми, може, не раз в житті себе керували, чи в якій ми, може, і жили під впливом цього світу. Тоді ми будемо насправді праведними. Тоді ми можемо почути, так як Йосиф, те, що Бог хоче нам об'явити. Подивіться, що далі відбувається. Коли Матей нам говорить, що Йосиф був праведний, тільки тоді нам говорить, що Бог йому об'являє свою волю у вісні. Для нас таким сном може бути наша молитва. Може багато з нас до війни зачасто не молилося. Я навіть переконаний в тому, що може ми рідко молилися. Завжди є так, що як тривога, то ми тоді до Бога. Коли все спокійно, коли більш-менш наше життя влаштоване, то ми дуже швидко забуваємо про Бога. Може, власне, зараз є для нас момент такий, щоб ми відчули в собі цю потребу. Боже, я хочу насправді відкрити своє серце перед Тобою. Хочу за заступництвом Йосифа, так як він, почути Твою волю. Що Ти, Господи, хочеш, щоб я чинив? Як я маю сьогодні бути Твоїм знаряддям? Може, хтось з нас має молитися більше, саме тоді, коли є обстріли, коли звучать тривоги. Може, власне, це і є момент, щоб молитися, особливо по ночам. Може, хтось з нас має більше працювати, перевантажувати гуманітарну допомогу. Може, хтось працює в медичних, має більше служити тим, які поранені, скалічені, які потребують цієї опіки. Може, хтось має більше ангажуватися в це, щоб правда виходила на світло денне, щоб люди бачили і чули правду, яка сьогодні так дуже часто є спотворювана, чи не є подавана, не є розголошувана такою, як вона є. Кожен з нас має розпізнати в собі, як сьогодні може бути корисним не для себе, навіть не для нашої країни, але для Бога. Бо це є наше покликання. Ми маємо бути сьогодні тими слугами Бога, який нас сьогодні кличе до того, щоб ми ставали його знаряддям. І тільки тоді, коли Йосиф слухає Бога, він починає діяти. Брати і сестри, сьогодні нам варто це дуже конкретно підкреслити, що ми маємо бути з Йосифом тими, які перемагають темряву, перемагають силу зла, які перемагають будь-які тривоги, які зараз звучать, бо ми є тими, в яких Бог діє, через яких Бог хоче діяти і в нас, і через нас. Тому і просимо сьогодні святого Йосифа, його заступництва. Він насправді є дуже сильним святим. Я не знаю людини, яка би не молилася за заступництвом святого Йосифа, яка би не отримала те, про що Бога просить зі щирим серцем. Повірте мені, не знаю такої людини. Знаю тільки одне, що кожен, хто звертається до Бога за заступництвом Йосифа,
завжди отримує те, що для нього є потрібне, необхідне. Тому ж просимо Бога, щоб він нас насамперед захистив від війни, якомога швидше за заступництвом Йосифа закінчив цю ганебну агресію, яка є в стосунку до нашої країни, особливо до невинних людей. Просимо Бога, щоб він через ці події нас перемінив, щоб ми не боялися бути праведними, чистими, не боялися бути знаряддям в руках Божих. І просимо Бога, щоб через цю війну за заступництвом Йосифа не тільки нашу країну поміняв, але й весь світ, особливо Європа, яка сьогодні думає, співчуває, яка ще рахує гроші, чи їм вигідно, чи невигідно, а ми рахуємо людське життя кожного дня. Скільки людей стають жертвами цієї агресії. Просимо Бога, щоб ця Європа проснулася, щоб цей світ, який є сьогодні зневолений матеріалізмом, пробудився до духовного життя, до справжніх цінностей, які насправді дають життя, які є Божими, а не людськими. Нехай святий Йосиф, наш великий і сильний заступник, заступається за нас. Амінь.